тести є, грошей немає. Українські вчені, які розробили PLR-тести на коронавірус, скаржаться, що держава не замовляє аналізатори. Співробітники Інституту молекулярної біології та генетики кажуть, готові запустити масове виробництво тест-систем, які вже пройшли сертифікацію, та коштують дешевше закордонних, але обіцяні владою гроші їм так і не перерахували. Чому так? У чиновників Мінохорони здоров'я поцікавився Антон Страшко. Інститут молекулярної біології та генетики. У його невеликих лабораторіях вчені за 2 місяці, поки пандемія набирала обертів, розробили ПЛР-тести, які визначають, чи інфікований пацієнт вірусом COVID-19. Було відомо 18 послідовностей вірусу, да, цього. Ми вибрали самі специфічні ділянки. Загалом коронавірус діагностують 2 способами. Це експрес-тести, результат одразу, але лише тоді, коли людина вже інфікована із тиждень. Другий метод – полімеразна ланцюгова реакція, ПЛР, точний, за яким і встановлюється діагноз. Здебільшого ПЛР-тести, які нині є в Україні, надіслали гуманітарною допомогою інші держави. Власні українські тест-системи створили 2 приватні лабораторії та 1 державна – цього інституту. Для спеціалістів, які мають досвід роботи, для них це не складно. Наталя розповідає, над створенням тесту на коронавірус працювали 2 місяці. Довго чекали, поки в Україні буде реальний зразок ДНК вірусу. Коли в Чернівцях шпиталізували першого чоловіка із підозрою, лабораторія його отримала. Наші дослідження підтвердили, що справді в 10 пацієнтів немає вірусного навантаження, і в одного цього самого першого пацієнта з Чернівців є вірусне навантаження. Тепер системи можуть виготовляти тут по 1000 на день. Для цього, твердять у інституті, співробітники є. Потрібне лише фінансування на закуп реагентів та процес виготовлення. Наша спроможність – 10-20 тисяч тест-системи можемо за неділю робити. Керівник інституту каже, відтоді, як зробили першу партію, чекають на обіцяні гроші і замовлення від держави. Припускаю, що у нинішній ситуації треба виготовити щонайменше 1 мільйон таких тестів. Наша тест-система була спрямована для бідної країни України, щоб вона була дешева. Собівартість нашої тест-системи на одне визначення – це 250 гривень. Чиновники в регіонах кажуть, дешеві вітчизняні тести готові купувати хоч зараз, але в інституті дістали відмови. По-перше, ми би купили у вітчизняного виробника, по-друге, ми би купили вдвічі дешевше. Сказали, що вони виключно працюють з Міністерством охорони здоров'я, тому всі області отримають організовано ці тести. Вчені відповідають, отримували завдання на розробку тестів від РНБО та МОЗу, тож тепер від них чекають замовлення і грошей. Сьогодні на брифінгу головний санітарний лікар Віктор Ляшко пообіцяв, масове виробництво ПЛР-тестів буде запущено наступного тижня. Антон Страшко, Ольга Павловська, Андрій Романок та Олександр Куліш. Спецкор 2+2.